Кредит Світового банку отримає Коломийський водоканал. Це уже другий транш фінансування. Мова йде про 3 мільйони доларів. Кошти підприємство планує використати на заміну водопровідних мереж. Чи вплине це на оплату мешканців за водопостачання, дізнавалися ми. Перший транш кредиту склав 2 мільйони 600 тисяч доларів. Їх виділив Світовий банк. За ці кошти вдалося зробити багато роботи, каже керівник комунального підприємства. Ігор Калиняк розповідає, вдалося поміняти насосне обладнання і 15 підкачуючих станцій. Якщо у нас не було навіть круглодобу вода на підкачках, то тепер є круглодобу. Ми відключали з 11 до 6 ранку. Зараз вода круглодобова. Крім того, ми поміняли 8 кілометрів мереж, 368 засувок різних діаметрів від 100 до 600. І саме основне наше досягнення – це ми позбулися хлору. Того шкідливого, який впливає шкідливо на організм людини. Ми встановили систему MIOX американську, яка була перша в Україні, і вона досить ефективно працює. Також вдалося досягти 30% економії електроенергії. Якби цього не зробили, а також не підняли торік оплату за водопостачання, то вже нині водоканал був би банкрутом, переконує Ігор Калиняк. Перший транш кредиту завершився у 2012-му. Рік по тому сесія міської ради дала дозвіл водоканалу на отримання другого траншу. Усе для того, аби замінити водопровідні мережі. Їх у місті 102 кілометри, 25 в аварійному стані, тобто ремонту не підлягають. Крім того, ми хочемо поставити систему до очистки води, щоб у паводковий період ми не... От як ви бачите, вона десь там має трохи кольорність. Ми хочемо, щоб вона дійсно була вода питна. Ідеально чиста вода. Це теж американська установка, яку ми планували би зробити. Поміняти 24-25 кілометрів мереж, там настільки вистачить коштів, бо ще проєктів немає. Збудувати резервуар чистої води, ще один, відремонтувати старий і збудувати новий, щоб ми електроенергію економили, закачували тільки ночі, коли дешева електроенергія. Пільговий кредит Світовий банк дає на 5 років під неповний відсоток річних. Він, до слова, почав діяти ще торік. Тому тіло кредиту доведеться повертати у 2019-му, розповідає Ігор Калиняк. Щоб сплатити гроші за першим траншем, довелося звільняти працівників та не здійснювати амортизацію. Кредит був перший на 30 років, там був пільговий кредит. З 13-го року ми його почали виплачувати. На сьогоднішній день заборгованості немає, тому що ми сплатили частково свої гроші, частково нам допомогло місто, а зараз маємо різницю в тарифах 3,6 мільйона гривень. Тобто, то, що ми не відшкодовували 100%, ну зараз ви знаєте, що є рішення уряду, що більше різницю в тарифах не відшкодовують. Тарифи повинні покривати 100% собівартість. Так воно на сьогоднішній день покривається. Загалом існує три джерела фінансування. Це можуть бути кошти громади, бюджету або кредит. Перші два варіанти нині для нас нереальні, тому надія лише на кредит. Ігор Калиняк сподівається, частину коштів першого траншу Світовий банк нам спише. Принаймні курсову різницю долара. Коли ми брали кредит, долар був по 8 гривень. Зараз там 21, 22, 23, як він там стрибає. Тобто майже в три рази підвищився долар, і в три рази нам треба заплатити більше. Іде мова про те, що у всякому разі курсову різницю нам її спишуть, дозволять повертати, якби по 8 гривень був долар, бо тому що це не тільки ми Коломия, це 14 підприємств, які приймали участь у першому транші кредиту. До речі, другий транш кредиту не мають кому давати. Як ви навіть чули, прем'єр-міністр на кабінеті міністрів говорив, не можуть оформити навіть документи, або немає, ну, не можуть показати, що іменно ця інвестиція потрібна. Ми зробили перший, ми робимо другий. І чи не найважливіше питання, чи вплине взяття кредиту на оплату послуг за водопостачання? Ігор Калиняк переконує – ні. Принаймні, найближчим часом підвищення тарифів не буде. Хіба виникне непередбачувана ситуація? Звертаюся до мешканців міста Коломиї, наших абонентів. Підняття тарифу жодного не планується. І нехай хтось на цьому не спекулює, бо десь вже почалася виборча кампанія, хтось собі хоче на цьому заробити дивіденди, не вірте ви нікому, тарифи ми піднімати не будемо. Дякуючи тому, дякуючи мешканці, які хоч були проблеми в минулому році, але все-таки ви зрозуміли, іншого виходу не було,
підняття того тарифів нам дало можливість сьогодні протриматися. У нас планується підвищення тарифів з 2019 року приблизно 50 копійок, 50-60 копійок. Я думаю, 50-60 копійок отримати інвестицію і отримати дійсно питну воду, і на кубі води 50-60 копійок – це не такі вже гроші. Загалом водоканал планує якнайшвидше розпочати роботи щодо заміни водопровідних мереж. Усе для того, аби після асфальтування доріг, яке нині триває в Коломиї, уже не треба було їх нищити через прориви.